З блазнями, лицарями та королем середньовічною епохою зустрічав під час Дня відкритих дверей університет імені короля Данила. Розпочалось свято із в'їзду на територію вишу карети із кіньми. На якій прибув ректор Андрій Луцький. Сьогодні він у ролі короля. Каже, почувається комфортно, та й не кожен день можна посидіти на троні. Я себе добре почуваю. Мені здається, що король, певно, був трохи худчий, бо він легше входив в це вбрання. А так, досить непогано сидіти на троні. У ролі блазня можна побачити проректора з виховної роботи вишу Олега Андрухіва. Розповідає, ідею свята в такому стилі підказала сама історія і назва університету. Напевно, ця ідея прийшла з того моменту, коли створився університет, тому що він був названий університет права імені короля Данила Галицького. Після того ми перейменувалися, на сьогоднішній день ми називаємося університет короля Данила. Якщо університет короля Данила, значить нам потрібно вернутися в минуле, тому що людина, яка не знає свого минулого, вона не має що робити в майбутньому. І ми вирішили зробити День відкритих дверей у середньовічному стилі. Відвідувачі від такого дійства не стримують емоцій, зізнаються, таке бачать уперше. Такого дійства ніде я не бачила, скільки було. Це дуже гарно, дуже добре, тому що це приваблює людей, приваблює молодь до цього. І якраз саме цим вони показали, що який був. Як саме було давнину. До вподоби середньовічна епоха і гостям свята. Олена Рибчинська приїхала із Запоріжжя. Каже, організатори та ректорат приємно здивував. Я приїхала здалеку, зі сходу України, з міста Запоріжжя. Добиралась до вас довго, але не пожалкувала. Ми приємно вражені на День відкритих дверей, на симпозіум, який проводився університетом, де збиралися багато науковців, майже з усіх куточків України. Ваш вуз знають, ваш вуз поважають, тому ми дуже раді, що ми тут знаходимося. Дуже подобається, дуже. Я з Запорізького краю, з козацького краю. У нас також є цікава історія, у нас є острів Хортиця, але це інше. Це інша трошечки культура, це більше європейська культура. І ми просто вражені, я особисто вражена сьогоднішніми подіями і дуже подобається. І стиль подобається також. Та найбільше тішаться святу студенти. З гордістю розповідають про свій навчальний заклад та діляться враженнями від побаченого. Таких подій, які відбуваються зараз, немає більше у ніяких вузах Івано-Франківська. Нам дуже подобається ця атмосфера. У нас взагалі завжди дуже часто такі атмосферні заходи тематичні відбуваються. І дуже приємно бути частинкою чогось такого. Це дуже цікаво і неординарно. Перше я таке бачу, тому що зазвичай на відкритих дверей це просто коли люди заходять і дивляться на сам університет, а тут ми ще погружаємось в історію середньовіччя. Також у програмі Дня відкритих дверей були рицарські поєдинки, історична вікторина, стрільба з лука, опанування середньовічних ремесел, а також урок в середньовічному класі. Ольга Грицева, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.